У столиці презентували новітній освітній простір для молоді і не тільки. Проєкт університету майбутнього відкриває інноваційно сучасне освітнє середовище, яке ще не має аналогів в Україні. Наразі вже успішно розпочато реалізацію першої частини університету майбутнього – Міжнародний європейський університет. На її презентації побувала наша знімальна група, тож яка вона – українська освіта майбутнього? Дивіться далі. Майбутнє України неможливо без якісної освіти. Інноваційний освітній проєкт з амбітною назвою «Університет майбутнього» успішно розпочав реалізацію своєї першої частини в Україні. Цьому році в Києві розпочав свою діяльність Міжнародний європейський університет. Зовсім інший новітній освітній простір, який змінює повністю уявлення про освіту. Це буде нестандартний підхід к образованию, який зараз существує в вузах, де там студенти йдуть к ректору или там деканат і на поклон і здають екзамен. Зараз буде зовсім друга система образування. Той випадок, коли приватний сектор приходить в сферу освіти, добре розуміючи, що освіта сьогодні стає таким дуже позитивним трендом, який в майбутньому дозволить всім нашим, тим, хто має навіть вищий, мають університетську освіту, зрозуміють, що навчатися треба все життя. Це не перший освітній проєкт в Україні з залученням іноземного інвестора. Втім, масштаби цього освітнього простору та його мета не має аналогів в нашій країні. Це університет, де людина може здобувати освіту впродовж життя. Це освітній проєкт, який буде вміщувати в себе, починаючи з перинатального центру, школа дитячого розвитку, раннього розвитку, міжнародна європейська школа, коледж, університет, післядипломна освіта, а також освіта для мудрих людей. На думку засновників, якісна освіта повинна бути з самого маличкою впродовж усього життя. Цей проєкт – це щось глобальне, інноваційно інший підхід до навчання. Досвід роботи в галузі освіти дає засновникам розуміння, яка вона повинна бути. Тож рішення з раннього дитинства починати навчання, на їх думку, вірний крок у розумне майбутнє. Ми є країною, в якій айтішники, напевно, одні з кращих в світі. Ми є країною, в якій живуть люди, які будуть потім годувати мільярд населення інших країн світу. Наші спеціалісти, вони сильні у всьому світі. Тобто наші програмісти, наші лікарі, вони цінуються не тільки за свій диплом, а за вміння працювати професійно. Міжнародний європейський університет – це щось таке нове для України. І я знаю, що це трошки змінить реальність і змінить настрої щодо освіти, тому що ми практикуємо студентоцентризм та толерантне відношення один до одного. І, звичайно, у нас все буде базуватися на студентах, на їх бажанні та саме на їх бажанні отримати якісну освіту. Міжнародний європейський університет – це лише частина проєкту університету майбутнього, де передбачається створення інфраструктури для забезпечення навчання впродовж життя. І на будь-якому етапі здобуття освіти найголовніше – це студент. Тож студентоцентризм – це основа проєкту. Одним з найважливіших переваг університету є світове визнання диплому. Цілий рік роботи було витрачено на те, аби дипломи були визнані не лише в Україні та Європі. Наші дипломи будуть визнані і вже визнаються в Європі. До нас почали приїжджати студенти з Європи, з Англії, з Італії, Словаччини, Нідерландів. Наразі у нас навчаються. Наразі у нас створено 7 навчально-наукових інститутів. Це Європейська медична школа, Європейська бізнес-школа, Європейська школа IT, Європейська архітектурно-інженерна школа, Європейська гуманітарна школа і Європейська школа мистецтв. Університет буде торувати дорогу саме в майбутнє. Зокрема, варто відзначити викладацький склад Міжнародного європейського університету у столиці. Якісна освіта, яку тут пропонують, надається кваліфікованими викладачами, наприклад, відомими хірургами з Європи та Ізраїлю, а також докторами економічних наук з Бразилії та Швейцарії. Цей проєкт має за мету відкрити Україну для усього світу, як країну з певним рівнем якісної освіти. Тож залучення іноземних студентів до здобуття освіти в пріоритеті. Планується, що у Міжнародному європейському університеті 2/3 студентів будуть іноземцями. Втім, високий рівень освіти не буде дорівнювати високі ціни за навчання. У нас навчання за рік коштує від 7 тисяч гривень на рік до 25 для українських студентів. Це дуже помірно. Крім того, дозволяється сплачувати щомісячно. Крім того, ми надаємо гранти найкращим студентам. І ще одна цікава річ, яка у нас започаткована, у нас є криптовалюта для студентів. Впродовж року студенти зароблятимуть рейтинг у балах, і саме ці бали вони можуть витрачати. Чи то за навчання, або ж на навчальну літературу, та навіть у їдальні. Такий стимул через
раз доводить, що глобальна мета проєкту – змінити уявлення про освіту та показати студенту світ майбутнього, який побудує він сам на своїх знаннях. Аліна Гирюшта, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».